Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 9 лютого. Сьогодні у випуску. 65 мільйонів гривень на ремонт доріг планує витратити Сумський район цього року. Серце до серця. 400 тисяч гривень на обладнання для лікування дітей з вадами зору зібрали волонтери. Старовинні прикраси з колекції Сергія Гуцана отримав обласний краєзнавчий музей. Україна вперед! Сумчани відзначили старт зимових Олімпійських ігор святковим флешмобом. 65 мільйонів гривень на дороги. Таку суму для ремонту власних автошляхів на 2018 рік мають у Сумському районі. Серед питань, що розглянули на сесії районної ради – співробітництво з ОТГ, відновлення вуличного освітлення, розвиток первинної медичної допомоги. Більше інформації у сюжеті. Перше сесійне питання – звіт керівника Сумського району про виконання програми соціально-економічного розвитку і використання районного бюджету. В першу чергу Геннадій Дорошенко дякує депутатам за командну роботу. У нас на протязі останнього часу, я вважаю, співпраця, яка могла бути прикладом не тільки для області, а й в цілому для нашої держави. Ми жодного разу не ділили, хто чий, хто чужий. Ми – єдина команда. 240 особистих прийомів громадян на рік. Налагоджена робота районного ЦНАПу. Більшість проблем людей навчились вирішувати на рівні району. Відтак зросла й довіра до влади, говорить Геннадій Дорошенко. Доказом тому кількість звернень. До центральних органів влади торік подали всього 22 заяви, а до районних посадовців – понад 250. Це дуже класно, бо два роки тому нас чуть не 80% усі звернення йшли в кабінет міністрів, президенту, губернатору. Зараз це говорить про те, що і депутати на місцях, і ми тут все-таки більш уділяють увагу своїм людям. Далі голова району концентрується на підсумках фінансових, де поряд із державними субвенціями відчутний приріст власних бюджетних надходжень. Приріст склав по податках, зборах та інших платежах 56,9 або 50 мільйонів гривень. Податок на доходи фізичних осіб додатково отримано 36 мільйонів або 181,6% до факту 2016 року. Плата за землю – 6 мільйонів. З майже 500 мільйонів гривень коштів районної скарбниці ледь не половину спрямували на соціальне забезпечення. Крім того, близько 60 мільйонів пішло на медицину, майже 16 – на культуру і мистецтво, 3 мільйони – на фізкультуру і спорт. І рекордні 100 мільйонів гривень – на освіту. Геннадій Дорошенко говорить про підвищення якості знань, оновлення навчальної бази і повне забезпечення шкільними автобусами. Бо коли зашоберемося, то фундаментально до кінця. Як розвивається районна медицина, доповідає головний лікар центральної районної лікарні. У нас скоро напрямків лікування буде не менше, ніж в обласній лікарні. В тому році ми допрацювали цілодобову роботу травматологічного пункту, відкрили новий рентген-кабінет під нього. Зараз закінчуємо капітальний ремонт другого рентген-кабінету. Лабораторію укомплектували, також перевели їх на цілодобовий режим роботи. Реанімація працює потужно, відкрили. По зверненню учасників АТО відкрили кабінет ЛФК, і так як він переповнений, зараз закінчуємо роботу ще одного на 4-му поверсі великого вже кабінету ЛФК. Вже обладнання більше на 200 тисяч туди закупили. Вже зараз знайшли лікаря, який буде займатися цим, як кажуть, і по лікувальній фізкультурі, так і по мануальним напрямкам. І це дуже добре. За кошти районного бюджету торік купили будинок для багатодітної родини у Чернеччині. За допомогою коштів з державного бюджету – житло для дитячого будинку сімейного типу в селищі Сад. Особлива стаття видатків – на підтримку військових. І по воїнах АТО, і по інвалідах, по донорах ми глянули, скільки ми з вами в два рази більше, ніж суми дали, так чи ні? По чорнобильцям в два рази більше виділили, ніж місто Суми. В результаті децентралізації в Сумському районі утворились 6 самостійних громад. Однак район їх коштами не обділяє. Ми чітко розуміємо, що без взаємодії і без спільного співфінансування сьогодні фактично ні в кого в одиночку ні на що коштів не вистачить.
От спільне взаєморозуміння повинно бути. Спасибо, що ви нас не поділили, що ви турбуєтесь не тільки за ті сільські ради, які залишились у вас, що все-таки ви не поділили і зробили кожна людина, будь це ОТГ чи не ОТГ, це наш Сумський район. І ми це дуже цінуємо. Це були співфінансування 70 на 30, 50 на 50. І я дуже дякую Геннадію Володимировичу і Вадиму Вагіфовичу за цю політику, яку вони проводили. Якщо б зараз би була така номінація «Людина року», я цій би номінації Геннадію Володимировичу дав би цю почесне звання «Людина року» в економіці нашої області і Сумського району. Обговорення звіту голови не обходиться без звернень про підтримку місцевих проєктів. Басівській школі потрібен новий дах. І хочу при всіх вам особисто фотографії поробила. Да. От. І хочу вам особисто вручити, Вадим, щоб ви під контролем. А військові віддячують керівництво району за підтримку почесними грамотами. На цю сесію зараз внесено там в проєкті бюджету ще 100 тисяч також для обласного госпіталю. Тому що ми розуміємо це і що там більшість наших хлопців також проходять лікування в цих закладах. Хоча важко, мабуть, говорити і не потрібно говорити наші, ваші, вони всі наші, тому що вони всі захищають сьогодні нашу Україну. Завдання на 2018 рік – це продовження реформ і досягнення стратегічних цілей. Прохання до вас, як людини досвідченої, більш досвідченої, і яка відповідає сьогодні, в принципі, за все, згідно Конституції в Сумському районі, щоб якось ми спільно вирішили питання з нашим автодором і з тими компаніями, які потенційно можуть виконувати ці роботи. Тому що в минулому році була велика проблема, коли кошти були, а нікому було робити, тому що то вогонів не було, то щебня не було. Ми плануємо в цьому році десь близько на 65 мільйонів. Ремонти доріг всіх рівнів. Реалізація проєктів близько на 40 мільйонів гривень, які подані на конкурс Державного фонду регіонального розвитку. Почули? За ці проєкти теж треба боротися. Загалом на сесії районної ради ухвалили понад півсотні питань. Тетяна Полозова, Сергій Митенко, АТВ. Електронна петиція з вимогою встановити грошову допомогу на новонародженого у Сумах лише за 10 днів набрала необхідну кількість голосів. На думку укропівців, одноразова виплата на немовлят має бути не тільки від держави, а й з міського бюджету. З її розмірами депутати повинні визначитися на сесії міськради. Виплачувати батькам одноразову допомогу на новонародженого з міського бюджету. Таку електронну петицію зареєстрував голова Сумської міської організації «Укропу» Володимир Штенінгер. За 10 днів вона набрала необхідну кількість – 250 голосів, за що укропівець дякує активним городянам. Ініціатор ідеї пропонує на першу дитину виділяти 10 тисяч гривень, на другу – 15, а на третю – 20. В нашем городе демографическая ситуация очень нехорошая. Рождается в неделю около 40 деток. Наш бюджет составляет около 2 миллиардов. И мы считаем, что это большая сумма и есть возможность выделить средства молодым семьям. Минуло 16 днів і петицію підтримало ще 9 сумчан. Укропівці закликають городян не зупинятися. Чим більше голосів, тим краще. У свою чергу обіцяють відстоювати ідею додаткових виплат на дитину в усіх куточках області. Сума буде залежати від спроможності міст або громад. Ми розуміємо, що бюджети у всіх різні. У кожного фінансова ситуація в городах нашої області різна. Тому ми не ставимо там задач там, 5, 10, 15, 20 тисяч гривень. Ми хочемо, щоб кожен городський бюджет, совет определился с той цифрой, которая могла бы быть посильной для него и приятной для молодых семей, у которых рождаются детки. Считаем, что государство в недостаточном количестве беспокоится о молодых семьях, новорожденных, поэтому считаем целесообразным то, что мы предложили в помощь выделять из городских бюджетов. Питаємо у сумчан, як вони ставляться до ініціативи укропівців. Народженість нашу потрібно підтримувати. Якщо наше місцеве управління, наша міська рада не буде підтримувати, то, звичайно, то дуже важко молодим сім'ям, молодим мамам.
в такій ситуації. Тому на роботу раніше всі виходять, стараються якось підтримувати сімейний бюджет. Я, наприклад, на свого сина отримую тільки 860 гривень. Нам ось скоро буде 3 роки, тобто, звичайно, не вистачає. Виплачується звичайно 10 тисяч, їх практично ні на що не вистачає. На кроватку – можливо, на коляску, на кроватку – вряд ли. Поэтому дополнительные деньги всегда не нужны. Украина должна обогащаться, детей должно быть больше, Украина должна развиваться, согласны со мной. Нас и так мало. Мы только за лучшее, за будущее, за расцветание нашей Украины. Я поддерживаю очень эту идею. И на самом деле, раз мне предоставилась такая возможность, мне бы очень хотелось обратиться к мэру нашего города. Уважаемый Александр Николаевич, будьте любезны, вынесите, пожалуйста, на рассмотрение данную петицию депутатами горсовета. В сумському укропі обіцяють не залишити молоді родини наодинці з труднощами. І якщо у мерії дадуть формальну відписку, говорить ініціатор електронної петиції Володимир Штенінгер, вимагатимуть справедливості під кабінетом мера. Ми настоюємо, щоб Олександр Ніколаєвич виніс цей питання на сесію міського совету і дав можливість висказатися нашим міським депутатам в случае негативного рішення, от ці от турнікети, охрана не спасуть його від того, що ми прийдемо з молодими сім'ями і будемо добиватися своїх прав і положительного результату. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, Сергій Метенко, АТВ. 2 роки роздержавлення комунальних ЗМІ. Як реформуються місцеві газети України, обговорювали під час міжрегіональної наради у Сумах. До редакторів та експертів із Сумської, Рівненської, Волинської, Харківської областей та столиці приєднався секретар Ради з питань захисту журналістів та свободи слова при президентові України. За його словами, Сумщина для проведення заходу обрана не випадково, бо є одним із лідерів спровадження медіареформ. У січні 2016-го вступив у силу закон про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації. Його мета, говорять посадовці, звільнити пресу від адміністративного тиску. Я до цього був теж редактором районної газети і знав, що це таке, коли тебе можуть на кожній сесії зняти з роботи спокійно, або розпорядженням голови адміністрації на будь-якій апаратній нараді теж можна буде було отримати собі звільнення без всяких пояснень, без нічого. Зараз ця реформа, вона звільнила в першу чергу редакторів, керівників цих газет від того тягару, від того меча домоклого, який висів над ними. Комунальна форма власності жодним чином не захищає керівника ЗМІ і трудові колективи, пояснює Олександр Бухтатий. Форма власності комунальна, я переконаний зараз на 100%, це найгірша форма власності, яка може бути для місцевої преси. Реформа, вона потрібна, вона правильна. На часі чи не на часі? Не на часі, бо вона мала початися значно раніше. Значно раніше. За словами секретаря ради, найкраща реформа втілюється на Сумщині та Рівненщині. В області з 21 комунальної газети 13 редакцій обрали перший етап роздержавлення, 8 – другий. З тих 13, що обрали перший етап реформування, 11 вже працюють як нові суб'єкти господарювання. Недореформованими, скажімо так, залишилися обласна газета Сумщини та районна газета «Кролевецький вісник». 2 роки реформи розвіяли острах, що роздержавлення не допоможе газетам, а навпаки знищить їх. За минулий рік передплатні тарифи місцевої преси в Україні склали 102%. Загальнодержавна преса зменшується щороку десь на 8-15% мінус дає. Місцева преса дає плюс. Чому так відбувається? Тому що, по-перше, у вас є авторитет, вам люди вірять, вам люди несуть свою копійку. Чому вам вірять? Бо ви робите місцевий, унікальний інформаційний продукт. І ви робите цей продукт якісний. Під час наради медійники розглянули питання захисту журналістів і протидії інформаційній агресії. А сумські акули пера дізналися про намір губернатора створити раду, яка займатиметься питаннями захисту свободи слова на обласному рівні. Дмитро Сімененко, Володимир Спасьонов, АТВ. Обладнання для обстеження та лікування дітей з вадами зору передали Сумській обласній дитячій лікарні волонтери благодійного фонду «Серце до серця». 12-та всеукраїнська акція стала наймасштабнішою. По всій країні було зібрано понад 3 мільйони гривень. І найкращою в цьому стала Сумщина. Щорічна благодійна акція, метою якої є збір коштів на придбання якісного медичного обладнання для дитячих лікарень,
знову об'єднала зусилля влади, волонтерів і тисяч небайдужих людей. Цього разу працювали задля малечі з вадами зору. За зібрані кошти закуплялося обладнання для офтальмологічних відділень дитячих лікарень. Сумська область в цьому році вперше зайняла перше місце, що дуже є приємно, з результатом 380 тисяч. В загальному по Україні це була сума 3 мільйони 200 тисяч. Майже 400 тисяч гривень – суттєва допомога для офтальмології, говорять лікарі. Адже нарешті змогли придбати найнеобхідніше. Були приобретені дві щільові лампи для осмотру преломляючих сред глаза і авторефрактометр, робота якого обезпечує точне определення неправильності оптичних систем наших пацієнтів. Це дає можливість більш точно підбирати очки на високому, я би навіть сказала, європейському рівні. Тобто були приобретені апарати для лечения детей, страдающих сниженной остротой зрения, в тех ситуациях, когда исправить одними очками патологию невозможно, тогда подключается еще в действие лечебная аппаратура. Один з ініціаторів благодійної акції Дмитро Лантошенко згадує, 12 років тому «Серце до серця» у Сумах принесла всього 500 гривень. Нині ж вона перетворилася на потужний волонтерський рух. Вдалося зробити унікальну річ. Тут справа не лише в грошах, тут справа в величезній довірі до волонтерів, до благодійного фонду. Тому що ця акція не просто там зібрав гроші, закупив обладнання. Ця акція, в рамках котрої проходить дуже величезна кількість заходів. І віденські бали, і аукціони. Волонтери наголошують, результат акції став можливим завдяки тісній співпраці з обласною владою. У свою чергу заступник губернатора обіцяє допомогти волонтерам і розширити їхні можливості. Ми все-таки відпрацюємо порядок перерахування депутатських коштів. Ми надамо пропозиції обласній раді, надамо пропозиції до центральних органів виконавчої влади, адже це також потрібна сфера діяльності молодих людей. Це дуже добре, коли люди готові бути волонтерами, коли вони є милосердними. І я думаю, що якщо ми залучимо депутатів усіх рівнів, причому це будуть робити волонтери, бо це якраз і досвід буде, крім усього, то ця сума буде в десятки разів, я в цьому не сумніваюся, буде більшою, а відтак і ми можемо більше допомогти. За результатами 12-ї благодійної акції, 25 дитячих обласних та міських лікарень України отримали офтальмологічне обладнання. У нас єдиний заклад в області, де є офтальмологічне відділення, де є такі спеціалісти, які можуть користуватися та надавати допомогу діткам з усієї області. Тут хотілося б подякувати кожній людині, яка до цього долучилася. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. 9 лютого – Міжнародний день стоматолога. Робота цих людей дозволяє нам усміхатися частіше. Чим живуть самі дантисти і яка специфіка їх роботи – в нашому наступному матеріалі. Саме цих лікарів найбільше бояться діти, а іноді і дорослі. Однак стоматолог, як і будь-яка інша професія, надзвичайно важлива. Адже здорові зуби – запорука здорового самопочуття, а гарна посмішка дає нам впевненість у своїй привабливості. Потужність нашої поліклініки – 500 відвідувачів в зміну. Це дуже великий масив, об'єм людей, які приходять зі своїми проблемами, з болем, якими повинні його зняти. Тому дійсно спеціальність стоматології – це яскрава спеціальність, мистецька спеціальність. Коли людина встає з крісла, посміхається і каже «дякую», це саме основне задоволення, яке отримує стоматолог від своєї роботи. Задоволення від результатів роботи свого часу спонукало й прийти в стоматологію досвідченого лікаря Анатолія Полтерацького. Понад 40 років він допомагає жителям області повернути їх сяючі посмішки. Ну от, ну нравится мне, просто профессия сама по себе, оказывать людям помощь, особенно когда вот работал в госпитале, там вот приходит дедушка, он без единого зуба, без ничего, потом уходит, ну парень лет 17-30 уже такой улыбается, вот это самое, полный рот зубов, это самое ж радует. Щоправда, зізнається лікар, так буває не завжди, ситуації пригадує і на складні, і кумедні. Просто женщина пришла, и у нее было заболевание, общее заболевание. И когда она мне сказала, что сделала зубы длинные и худые, это считается, вот вы тоже улыбаетесь, да? А второй доктор после меня сделал ей маленькие, короткие, но толстые. Все не так.
Найважливіше, говорять стоматологи, знайти підхід до кожного пацієнта, тому слід бути не лише медиком, а й психологом. А почасти жертвувати спокійним сном та власними нервами. Фах дантиста складний і відповідальний. Не з чуток про це знає молодий хірург обласної поліклініки Денис Білецький. Перше дежурство було 80 чоловік у мене. Перше дежурство. Робота така, да, стрес є. Стрес поначалу приносив домой. Жена нервничала, говорить, ти оставляй своє на роботі. А я так переживав, дзвонив і пацієнтам, і це, і в общем, вона говорить, ти живеш роботою. Ну, в общем, тому що така у нас професія. Що ми більше переживаємо за пацієнтів, ніж самі за себе. Саме таке ставлення до роботи дозволило колективу обласної стоматполіклініки зайняти лідерські позиції серед колег по всій Україні. На останньому засіданні координаційної ради головний стоматолог управління сказав, що Суми вже стоять на другому місці. Були в десятці кращих, це мені так дуже приємно було відчувати лише після Вінниці. Вінниця, ви знаєте, що це наша окрема пілотна була область. І того сьогодні ми пишаємося цим. І я дякую ще раз своєму колективу взагалі стоматологів Сумщини, який налічує близько 500 чоловік. Це лише лікарів-стоматологів та зубних лікарів. Це вони все зробили своїми руками. І продовжують робити у свято, бо, говорять, їхню місію – позбавляти людину болю і дарувати їй сяючу посмішку – не зможе виконати ніхто інший. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. 16-річну дівчину, яка переходила дорогу на нерегульованому переході, збила автівка. ДТП сталося по вулиці Романській. Близько 8 години ранку по вулиці Романській водій автомобіля «Шевроле» по попереднім даним здійснив наїзд на пішохода неповнолітню дівчинку, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. 25-річний водій «Шевроле» одразу викликав поліцію та швидку. Постраждалу з черепно-мозговою травмою, закритою травмою грудної клітини та живота ушпиталили. Усі обставини ДТП з'ясовують слідчі. Ланцюжок, шийна гривня та вінець – такі прикраси 3-го століття нашої ери відтепер можна побачити у Сумському краєзнавчому музеї. Старовинні предмети із власної колекції передав колекціонер Сергій Гуцан, який знайшов унікальні артефакти на околиці Сум. Поїхали. Комплекс прикрас київської культури 3-го століття відтепер поповнює лави експонатів Сумського обласного краєзнавчого музею. Ці унікальні речі знайшов на околиці Сум колекціонер Сергій Гуцан. Унікальність цього комплексу, що і на шию є предмет, і на груди, і на голову. Тобто можна спробувати уявити, але це вже повинні зробити професіонали, тому що тема цієї київської археологічної культури, вона... Ну, на стадії вивчення. Ще мало матеріалу, але Сумщина – це один із осередків цієї культури. Сергій Гуцан все життя цікавиться археологією. Саме тому заснував приватний музей, де зберігаються предмети історико-археологічної тематики. Крім цього, він організовує фотовиставки, де презентує краєзнавчі світлини минулого і сучасності. Коли побачив цю знахідку, одразу зрозумів, що натрапив на справжній скарб. Коли вона з землі з'явилась, вона була чорна, але це було зрозуміло, що за предмет. І в мене вже тоді думка появилася, що оце та моя мрія і збулась, про коли я старовинний предмет мріяв знайти. Тим більше, що глибина була там 15 сантиметрів, це було на схилі, зовсім в безлюдному місці, де там навіть признаків життя не було. Ну, це було дано зверху мені, я навіть не сумніваюся в цьому. Рік унікальні експонати знаходились в його приватній колекції. Говорить, довго вагався – залишити собі чи віддати. Адже знайти такий предмет хотів ще змалечку. Та все ж вирішив передати знахідку у музей. Рішення прийняв разом з онукою Софійкою. В 15 років вона з гордістю, з радістю буде казати, ми з дідом зайшли, віддали, я щось там смутно пам'ятаю. І воно так, ну це добрий посил, який... повинен відгукнутися і через 15 років, і може вона своїми дітьми, коли зайде, скаже, о, пам'ятаю, з вашим прадідом ми тут таке робили. Сергій Гуцан неодноразово консультувався з археологами, працівниками краєзнавчого музею, аби дослідити історію цих прикрас. Місце знахідки вказав лише експертам, аби продовжити пошуки. Археологічна цінність цього комплекту не викликає сумніву, говорять фахівці. Такого експонату немає навіть у Національному музеї історії України.
Це комплекс прикрас, ланцюг, шийна гривня, вінець, дзвіночки, які відносяться до київської археологічної культури, яка датується 2-5 століттям нашої ери. Культура, носії якої проживали на практично всій території нинішньої Сумської області. Ми знаємо кілька десятків пам'яток археологічних носіїв культури. Культура, яка носії якої проживали в період пізньої Римської імперії, яка панувала в Європі в той час. І одні з ознак ці носіїв цієї культури були самі ці унікальні ювелірні вироби. Не кожен колекціонер наважується віддати власну знахідку, тим більше унікальну, говорять гості презентації. Тож вважають, що такий вчинок заслуговує поваги. Очень сложно расставаться с собственностью, очень сложно расставаться с тем или иным материалом. Но когда человек, такое хорошее слово, знаете, от души, от сердца хочет внести свою лепту, то есть пока он находится, так сказать, пока есть такая возможность, и передать культуру, передать историю, я считаю, что это очень важно. Свої знахідки державі Сергій Гусан передає не вперше. 2 роки тому із власної колекції він подарував кілька серпів 15-16 століття. Прикраси доби київської культури сьогодні теж урочисто передали у власність музею. Експерти проведуть аналіз, аби з'ясувати, хто носив прикраси 1500 років тому, і виставлять їх на огляд сумчан і гостей міста. Тоня Борзеленко, Володимир Спасьонов, АТВ. Побажання удачі, мотивуючі малюнки та віра в перемогу. Сумчани відзначили старт 23-х зимових Олімпійських ігор святковим флешмобом. Подробиці у сюжеті. Акція на підтримку української збірної на зимових Олімпійських іграх стартувала у Сумах тиждень тому. Активісти знімали відео та робили фото. Вихованці спортивних шкіл намалювали більше 150 тематичних листівок, які передадуть олімпійцям. Я їм хочу побажати щастя, здоров'я і перемоги великої. Хлопці тільки мріють про Олімпійські ігри, втім тренуються вже кілька років, аби стати майстерними біатлоністами. Тут можна постріляти з вінтовки, можна покататися на лижах, тут різнообразія. Підтримати професійних і починаючих сумських спортсменів приїхав представник Міністерства молоді і спорту, олімпієць, штовхальник ядра та брат найсильнішої людини світу. Роман Вірастюк читає сумчанам свого вірша. Ми шанс даємо, даруємо кращу віру і граємо у дуже чесну гру. Ці правила для всіх людей єдині. Нема різниці, бідний чи багатий, їх поважають в будь-якій країні. А суть в одному – вміть перемагати. У рамках олімпійського флешмобу на питання юних спортсменів відповідає олімпійська призерка Олена Петрова. Рівно 20 років тому, 9 лютого, у Нагано біатлоністка отримала срібну олімпійську медаль. Сьогодні бажає спортивного успіху своїм колегам. На Олімпіаді, звісно ж, на них возлагається велика відповідальність, тому що вище золота вже нічого немає. Ну, я думаю, що кожен спортсмен переживає, волнується. Ну, це професіональні спортсмени, вони знають, к чому вони готуються, прекрасно знають, що це за старт Олімпійські ігри. І, в общем-то, вони повинні більш спокійно, мабуть, і хладнокровно підійти до своїм стартам і вистрілити на максимум, який вони готові, а вони можуть. На 23-ті зимові Олімпійські ігри до Південної Кореї вирушили 6 представників Сумської області. Перш за все, золотих медалів. Якщо минула Олімпіади ми проводжали Віту і Валю Семиренко, і ніхто не вірив, що вони можуть взяти золото, то я сказала, що вони будуть обов'язково переможцями, бо завоюють золоті медалі. І я сподіваюся, що вони продовжать цю гарну традицію, і в наших спортсменів, особливо сумчанах, будуть такі золоті медалі. І хочу побажати всій команді збірній України, що ми в них віримо, ми їм бажаємо перемоги, натхнення, здоров'я. Це спорт, це розвиток, це ініціатива, це мотивація, і я щиро бажаю нашим спортсменам бути першими. Вони мають на це всі важелі. І також хотів би принагідно зазначити, що в цьому році виділено 500 000 гривень на підтримку спортсменів. Ви ж знаєте, напевно, наша делегація найбільшою у складі української, наше представництво сумське. І безумовно, це приємно. Ми сподіваємося на те, що сумчани все-таки впишуться в історію світового спорту і чого їм, власне, бажають.
6 представників Сумщини із 33 атлетів збірної України. Успіх сумчан пов'язують із потужною базою для підготовки. У Сумах знаходиться єдиний сертифікований за вимогами і Європейської міжнародної федерації лакричний манеж. І паралельно відбувається змагання з легкої атлетики, де так само виборюються ліцензії на європейський чемпіонат. В Олімпійських іграх українці будуть представлені у 9 з 15 видів спорту. Під синьо-жовтим стягом виступатимуть Віта та Валя Семеренки, Юлія Джима, Артем Тищенко та Анастасія Меркушина, Андрій Орлик та Олексій Красовський, конотопчанка Марина Анцибор і Тетяна Антипенко з Краснопільщини. Успіхи сьогодні наших спортсменів бачить весь світ, не тільки Україна, весь світ. І ми з вами неодноразово вже бачили прапор України з написом «Місто Суми» в руках наших дівчат-переможців. І сподіваємося, що і цей раз прапор України буде найвищим. До успіхів олімпійців вирішили заохочувати не лише флешмобом. Всі 6 представників, які будуть власне представляти Україну і Сумщину на Олімпійських іграх, від обласної державної адміністрації за підтримки депутатів обласної ради отримують одноразову допомогу в розмірі 50 тисяч гривень. Не лише спортсмени, а ще їх тренери. Розпорядження голови вже підписано і вже протягом Олімпійських ігор ці кошти надійдуть спортсменам. Тому я дуже сподіваюся, що вони нас почують і порадують нас на Олімпійських іграх лише золотими медалями. Зараз на спортсменів чекає затята боротьба, а на всіх українців – видовищні змагання. Тож, Україна вперед! Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.